один із етапів нашої держави до вступу в Європейський Союз, до того прагнення, до якого йде наш народ і бореться за це. Дякую, по-перше, пану послу, що ви знаходитесь в Києві. Важливий сигнал, що посли повертаються. Раді вас бачити і за допомогу в цьому напрямку, про який ми говоримо. Бачу ці два товстих томи. Це саме відповіді на той опитувальник, який шановна, поважна президентка Урсула фон дер Ляєн разом з шановним паном Борелем привезли до нас. Ми розуміємо, що це формальний крок України на шляху до Європейського Союзу. Розуміємо, що наші люди внутрішньо, всередині, в душі, ментально давно в Європі. Але, тим не менш, кожна країна проходить такий шлях. На жаль, ми сьогодні його проходимо в такий трагічний період. І дійсно багато людей з європейською ментальністю і втрачають своє життя найдорожче. Тим не менш, народ України об'єднаний цією ціллю відчувати себе на рівних частиною Європи, частиною Європейського Союзу. Хочу подякувати також вашій присутності, хочу подякувати пані Урсулі фон дер Ляйн, Шарль Мішелю, пану Борелю. Дійсно, така процедура, навіть цей етап щодо кандидатства, набуття кандидатства члена Європейського Союзу, опитувальники, відповіді на нього. Така процедура проходить роками, як зазначила пані Урсула. І тут я хочу подякувати за цю швидкість, не тільки нашій команді, яка дуже швидко відповідала, бо вона цього хотіла і хоче, і прагне цього, а і вашій великій команді, яка дійсно надає нам можливість пройти цю процедуру за тиждень або пару місяців. І це важливо, це якраз та дорога, про яку ми говорили, на зустріч один до одного, і це важливий сигнал. Ми віримо, що отримуємо підтримку щодо цієї роботи і станемо кандидатом до вступу, і після цього розпочнеться наступний фінальний етап. Дуже віримо, що ця процедура відбудеться найближчі тижні. Відбудеться, і дуже віримо, що вона буде позитивною для повернусь, перш за все, для історії нашого народу і ціни, яку впродовж цієї всієї історії наш народ заплатив за свою незалежність, за демократію, на шляху до незалежності і до демократії. Тож, важливий момент. Передаємо? Так. Передаємо пану послу задоволення. Важка відповідальність. Та легка. Дуже дякую. Дякую. Дякую.